Вітаю на моєму каналі. Мене звати Наталія Мушикова, і тут я розказую про парфуми, а також про шопінг. Сьогодні відео саме парфумоване, особливе чоловіча підбірка люксових ароматів. І якщо вам цікава ця тема, якщо вам подобається слухати про парфуми і знати багато цікавого та корисного, підпишіться на мій канал і поставте лайк, я буду дуже вдячна. А ми розпочинаємо. Чому я вирішила зробити підбірку саме люксових базових чоловічих ароматів? Ну, по-перше, підбірку дуже просили, а по-друге, мені самі цікаво. А ще я з досвіду знаю, що чоловіки просто терпіти не можуть ходити до парфумерних магазинів. Ну, ми не беремо до уваги тих, які дуже люблять, цінують, захоплюються ароматами, збирають колекції, розбираються в брендах. А ми говоримо про звичайних українських чоловіків. Ну, здебільшого так відбувається, що коли раптом чоловік потрапляє до відомої мережі парфумерних магазинів, і добре, коли не сам, а коли сам, то його одразу атакують консультанти, і які вже там затести, які вже там вибір аромату, він все забув і вже хоче тільки скоріше звідти втекти. Ну, як є, так є, але наші чоловіки, я зауважу, що дуже люблять гарно пахнути, люблять привертати увагу ароматом, і тому для вас я зробила таку підбірку. Отже, я розпочну із свіжих цитрусових зелених ароматів, далі продовжу деревними, і під кінець ми розберемо декілька, які підходять для особливих якихось подій, більш об'ємні східні композиції. По-перше, скажу, що я сама дуже люблю, коли чоловік пахне чимось свіжим, цитрусовим, різкуватим, таким справжнім, як то кажуть, чоловічим ароматом. І перша трійка буде саме така, і це відомі аромати із кінця 90-х, початку 2000-х. І зараз ви мені скажете, та, ми їх чули, ми про них знаємо, не могла щось інше підібрати. Могла, але я вас запитала, коли останній раз ви підходили до цих ароматів, коли ви їх тестували, коли наносили на себе? А тим не менше, це прекрасні аромати, які були створені колись, і сьогодні вони не втратили актуальності. І розпочну я не більше, не менше, а саме з легенди Acqua di Gio, про який інакше, як все геніальне, просто і не скажеш. Аромат 99-го року авторства Альберто Морільяса, парфумера, який працював в когорті з іншими, але його ім'я стоїть першим, і в кінці 90-х робив справжні чоловічі хіти. Acqua di Gio – це один із таких ароматів. Безглуздо переказувати всі інгредієнти, які зазначені в композиції цього аромату, тому що піраміда Acqua di Gio може розміститися на цілу сторінку А4, вона дуже велика. Але якщо сказати в трьох словах, то це цитрусово-зелена композиція з акватичними нотами. Має дуже чоловічий характер, такий спокійний, стабільний, врівноважений, класний, бездоганний аромат. І це із тих ароматів, який може бути єдиним вашим парфумом, який може стати вашим підписом ароматним. Якщо б я характеризувала Acqua di Gio від Giorgio Armani, я б сказала так, що це свіжість, повітря та вода. Дуже багато фланкерів зараз вийшло у цього аромату. Є і Profondo, і Eau de Parfum останній випустили. Але якщо ви не знайомі і тільки будете знайомитися з цією композицією, з цією лінійкою, то підходьте до самого першого класичного Eau de Toilette і буде вам щастя. Аромат номер 2. Calvin Klein One. 94-й рік і знову Альберто Морільяс. Якщо ви любите Азаро Хром, якщо ви любите Пако Рабан, то цей аромат для вас. Лимон, бергамот, вони дають таку кисловатість композиції цього аромату. Але я б сказала, що це абсолютно нейтральний, свіжий, цитрусовий, такий злегка пряний унісексовий аромат. Він дуже буде пасувати молодим, активним хлопцям, ідеально впишеться в образ. І мені здається, що квіткових акцентів тут майже немає, в ароматі нуль цукру, що дуже приємно. Зауважу, що є аромат у нішевому сегменті від бренду Penhaligon's, який називається Quaccas, і який дуже-дуже схожий на Calvin Klein One, і аромат від Penhaligon's любить навіть співак Sting. А я вам скажу, що у бюджетному сегменті із цитрусово-свіжих зелених нейтральних ароматів Calvin Klein One один з найкращих. І великий його плюс, що його можна легко знайти в будь-якому магазині. Номер 3. Carolina Herrera 212 Men. Щоб там не казали про банальність, неактуальність, відсутність шлейфу, погану стійкість, я наполягаю, що Carolina Herrera 212 Men від початку і до кінця прекрасний аромат. Був і таким залишається. Свіжий, зелений, дуже красивий, плавний аромат. Перші ноти бергамоту і грейпфруту, вони досить швидко зникають, і аромат
так м'яко переходить в фіалку, сандал, шаблію, звучить так повільно, красиво, і я неодноразово чула цей аромат від чоловіків і скажу вам, що він мені дуже подобається. Тому беремо його в список. Далі перейдімо до ароматів з деревними нотами. І увага! Теру від Hermès ніхто не відміняв, бо це культовий аромат від знакового парфумера з впізнаваними нотами кедра, пачулі і ветиверу. Його можна купувати закритими очима, він подобається майже всім, кого я знаю. Прекрасна тера, але я би вам хотіла порадити два фланкери тери від Hermès. Перший – це Otres Fresh, в якому просто неймовірні цитруси, і нота апельсину обіграна так красиво. Ну, це, знаєте, це привіт моєму улюбленому Bigarade Concentré від бренду Frédéric Malle. І наступний фланкер з припискою ветивер, де, відповідно, нота ветиверу виражена дуже сильно. Якщо трішки про ветивер вам пару слів. Ветивер має дуже такий зелений, деревний, одночасно земляний відтінок. Він дуже впізнаваний. Якщо ви одного разу спробуєте аромат, де в приписці буде слово ветивер, ви в майбутньому будете вже впізнавати цю ноту. І в таких моноветиверових ароматах, де дуже його багато і де він ще підсилений більш такими земляними відтінками, ветивер може звучати дещо, ну от наче як собача шерсть пахне або як дустове мило. І багато носів відчувають цей нюанс. Але скажу вам, що в люксових ветиверових ароматах цей ефект дуже рідко відчувається, він більш зглажений. І от фланкер Terra Vetiver дуже м'який і приємний аромат, зверніть на нього увагу. І раз вже ми заговорили про аромати від бренду Hermès, я просто не можу вам не згадати аромат Voyage d'Hermès. Я сама його дуже люблю. Абсолютно природне звучання, аромат, в якому добре виражена нота кардамону, і він такий зелений, дещо деревний, дещо трав'яний. Багато хто відчуває ноту моркви в цьому ароматі. Я згодна, щось таке в ньому є, але він такий красивий. Обов'язково зверніть увагу, якщо будете біля стенду з ароматами Hermès. Далі у нас будуть аж 4 аромати від бренду Givenchy. У 2017 році бренд Givenchy запустив лінійку чоловічих парфумів «Джентльмен», і всі вони виявилися дуже вдалими. Їх вирізняє особливе поєднання ірису і лаванди. І це поєднання, воно ніби червоною ниткою проходить крізь всі аромати в цій лінійці. Вони дуже інтелігентні, такі спокійні, правильно зібрані, врівноважені, красиві композиції, елегантні, я б сказала навіть. І найбільше мені сподобалася із цієї четвірки ароматів версія Eau de Parfum Boisie з вираженими деревними нотами, з нотою какао, але ця звучання має досить прохолодне. Дуже мені подобається ця версія. Далі я би поставила варіацію Eau de Toilette Intense. Це, мабуть, найуніверсальніша композиція з цих 4, більш зелено-пряна така, з більш цитрусовими нотами і має в собі кипарис. Дуже звучить універсально, нейтрально, я думаю, що багатьом сподобається. На третьому місці в мене класичний «Джентльмен» 2017 року. І тут нота ірису дуже гарно виражена, але звучить він більш прозоро, мабуть, ніж інші варіації. Але робота також дуже хороша. І найменше мені, мабуть, сподобалася з усіх 4 варіація Eau de Parfum. Ну, тому що він уже теплий, пряний, в ньому є ноти бальзаму, ванілі, бобів тонка. І цей варіант я би вже відставила на зиму. Але я знаю, що багатьом чоловікам до вподоби саме такі більш теплі, об'ємні композиції. Тому також рекомендую звернути на нього увагу. Далі у нас буде просто битва титанів, тому що ми розбираємо Bleu de Chanel і Sauvage Dior. Що тут скажеш? Це обидва хіти, обидва аромати, які продаються, мабуть, найкраще у кожного з брендів. Вони побудовані досить схоже, тому що це такі класичні чоловічі фужери з цитрусовим стартом, прянощами в серці і такою сучасною деревною базою. Але незважаючи на те, що Dior зробили хіт конем і запросили обличчям цього аромату Sauvage Джонні Деппа, і варто сказати, що якщо Sauvage подобається, ну, не всім, то Джонні Депп подобається абсолютно всім. Незважаючи на Джонні Деппа, все ж таки я схиляюся в сторону Bleu de Chanel, тому що, як на мій смак, Жак Польш зробив дуже універсальний, красивий і приємний аромат на всі часи. Щодо Sauvage, я знаю, що в нього дуже багато прихильників. На мій смак він звучить дещо грубувато, але, можливо, така була задумка, ну, тому що Sauvage – це ж в перекладі «Декар», можливо, так було і треба.
Але мій вибір в сторону все-таки Bleu de Chanel, а ви зробіть свій. Обов'язково потестуйте і один, і інший. Останні два аромати із категорії міцних для особливих моментів, нарядні, об'ємні композиції. Парфумер Thierry Vasseur для бренду Guerlain створив цілу лінійку ароматів під назвою L'Homme Ideal. Вирізняє ці аромати всі нота мигдалю. І я пропоную вам звернути увагу саме на композицію варіацію Екстрем, що вийшла у 2020 році у червоному. Крім вже зазначеного мною миндалевого акорду, в цьому ароматі є і слива, і кориця, і пудрові відтінки, але що важливо, він не переходить в солодкий, бо база у аромату дуже брутальна, чоловіча. Тут уже є і шкіра, і пачулі, і кедр, тобто все досить міцно, стримано, але красиво. Отже, аромат ідеального чоловіка є, лишилось знайти ідеального чоловіка. І завершити підбірку я хочу найкрасивішим, найнаряднішим, вечірнім ароматом. Це аромат Dior Homme Intense від бренду Dior. Аромат випущений 2011 року, і це найкрасивіші замшеві іриси в люксі, які я тільки знаю. Я чула, як звучить цей аромат на чоловіках, і це просто потрясаюче. Якщо ви навіть не любите такі композиції, то просто познайомтесь для того, щоб знати, що таке існує. І на цьому ми будемо завершувати. Так, я знаю, що ми з вами не сходили в Гуччі, ми з вами не сходили в Ів Сен Лоран, де є прекрасні аромати, ми не зачепили навіть Мюглер, де є Енджел Мен. Ми багато чого не розібрали. Але відео не може тривати вічно, а для вас буде привід підписатися на мій канал і чекати наступних підбірок. Дякую, що були зі мною, дуже дякую за увагу і дякую тим, хто поставив лайк. Па-па!